Очима культури спонсоровано фундацією родини Ігнатович. Очима культури. Тяглість культурної традиції – це одна з передумов повноцінного розвитку нації. Так як дерево не може рости без коренів, так національний організм, культура, свідомість народу не можуть розвиватися без глибокого зв'язку із творчим спадком минулих поколінь. Коли той зв'язок губиться, коли розриваються нитки свідомого знання і поєднання з джерелами традиції, тоді національна культура як цілісність в'яне, стає слабкою і вторинною. У 30-х роках ХХ століття сталінський режим засобами брутального терору намагався перервати тяглість соціокультурного розвитку української нації. Хвилею масових арештів і убивств спершу знищили українську дореволюційну еліту, а пізніше – творців відродження 20-х років, водночас знищуючи їхній творчий доробок. І метою цього було викорінення нації як такої, перетворення українців на пасивну масу істот без пам'яті, традицій, духовних орієнтирів, незалежної думки, щоб згодом казенною системою освіти нав'язати їм іншу ідентичність, перетопити на частку аморфного совєтського народу, для якого усі аспекти духовності були підпорядковані культові влади комуністичної партії та поклонінню її вождям. Тому, коли в 50-х роках виростало покоління українських шістдесятників, воно виростало в культурній пустелі. Його ізолювали від модерної світової культури та від автентичних здобутків рідної спадщини. Дозволену українську культуру обмежило їм до препарованих цензурою творів кількох класиків та мас творчо-бездарної соцреалістичної пропаганди. А усе високе і позитивне були програмно пов'язані з культурою російською, яка мала стати для українців, і, на жаль, для багатьох так і стала, ріднішою і ближчою від власної культури. А проте, режим винищив не всіх видатних українських творців. Він потребував деяких вправних майстрів для творення офіційної пропаганди. І нечисленні вцілілі представники покоління 20-х років в офіційній культурі СССР, попри усю складність ситуації, відіграли надзвичайно важливу роль живого моста пам'яті між поколіннями. Павло Тичина, Микола Бажан, Олександр Довженко, курбасівські режисери Мар'ян Крушельницький чи Василь Василько. Та й, звісно, поет Максим Рильський. Особливе місце Рильського в нашій культурі ХХ віку зумовлено вже й тим, що він єднав у своїй особі традиції старої передреволюційної України з постсталінською Україною 60-х років. Він же народився в осерді українського національного руху. Його батько Тадей разом із Володимиром Антоновичем був засновником гурту «Хлопоманію», із якого пізніше виник епохально важливий у нашій історії рух громад. Максим виростав серед таких видатних громадівців, як історик Володимир Антонович чи композитор Микола Лисенко. А коли у віці 15 років Рильський видав свою першу поетичну збірку, то на неї відгукнулася Леся Українка, впізнавши в молодечих віршах справжній поетичний талант. Утім, цікаве те, що Рильський як поет виявив високий ступінь нонконформізму супроти народницьких ідеалів покоління своїх вчителів. Вже в другій збірці «Під осінніми зорями» 1918 року він виступає як антинародник, як декадентський поет-символіст, що під впливом французького проклятого поета Бодлера оспівує богемне життя та химерні наркотичні видіння. І оп'юму дим у мертвий час півночі по келії пливе, і в тьмі його стають лиця незнаного ясні недвижні очі, і заворожують, і світять, і зовуть. Не менш часто Рильський оспівує універсальні теми античної культури і взагалі тяжіє до інтелектуальної, естетської поезії.
У 20-х роках, зустрівши Миколу Зирова, він приєднується до гурту неокласиків. Його збірки «Аж до «Де сходяться дороги» 1929 року» свідчать як про відхід від юнацьких богемних захоплень, так і про постійний ріст поетичної майстерності. Як усі неокласики, Рильський був аполітичним поетом-естетом. Однак 1931 року політика Соломіць вдирається в його життя у формі сталінського терору. Рильського арештують як шляхтича, класового ворога та українського націоналіста. Майже рік тримають у в'язниці, тортурують, і коли дружині врешті чудом вдається вирвати його на волю, поет, навчений страшним досвідом, міняє тон. Він йде на компроміс з владою. І на протязі наступних 20 років напише сотні пропагандистських пісень про радянський рай на землі, всемогутню комуністичну партію, наймудрішого вождя. Його замовлена партією пісня про Сталіна часто рятуватиме від репресій і його, і автора музики Левка Ревуцького. А проте, на відміну від Павла Тичини, для якого компроміс з владою став рівнозначний поетичній смерті, Рильський лише поверхово піддався тискові цензурі. Навіть у нібито й соцреалістичних збірках найгірших часів він вміщує високопоетичні ліричні мініатури. А в часи послаблення цензури одразу спромагається творити автентичну поезію. І так, у час короткої відлиги воєнного часу, пише поему «Мандрівка в молодість». А коли після війни режим знову закручує гайки, Рильський перекладає класику. Його переклади з Міцкевича або Пушкіна досі залишаються неперевершеними в нашій перекладній літературі. А особливо вражає відродження його поетичного голосу в 50-х роках. Бо мало хто сьогодні згадує, що нова стадія нашої літератури почалася тоді не одразу від шістдесятників. Ні, вони прийшли трохи пізніше, а від уцілілих творців покоління 20-х років. У прозі це була «Зачарована десна» Олександра Довженка. А в поезії таке збірка Максима Рильського 1957 року «Троянди і виноград». Із офіційних фігур української культури того часу Рильський чи не найвідвертіше симпатизував шістдесятникам, плекав контакти з клубом творчої молоді, підтримував поетів і перекладачів. Він, який народився в центрі українського культурного життя, краще від інших знав, що шістдесятники не зможуть реалізувати себе в порожнечі, без знання і тісного зв'язку з джерелами рідної традиції і з тяглістю історичного розвитку. Бо і сам Рильський та неокласики у 20-х роках свідомо дорожили своїм культурним спадком, зокрема творчістю їхніх предтеч – Лесі Українки та відкиненого ранніми модерністами, але шанованого неокласиками Івана Франка. Та про Франка ми поговоримо вже наступним разом. Я – Марко Роберт Стех. До зустрічі. Eye on Culture is sponsored by the Ignatovich Family Foundation. Eye on Culture.